підземний паркінг за 5 мільйонів євро. Щонайменше стільки може коштувати облаштування майбутньої автостоянки на площі Петрушевича. Попередньо відомо, що вона буде дворівнева і вміщатиме орієнтовно 300 машин. Взятися за реалізацію проекту підземного паркінгу мав би інвестор. Наразі працюють над документами, паралельно тривають дослідження. За прогнозами, будівництво триватиме приблизно 10 років.